За версією правоохоронців, поданою на офіційному сайті обласної міліції, правоохоронці спробували вивезти саме того фана, який кинув запалений фаєр. Далі дослівно. В суперечку незаконно втрутилися інші вболівальники. Злісна непокора та агресивна поведінка молодих людей, що спричинила не лише неповагу до оточуючих, а обернулася нищенням майна стадіону, змусила міліціонерів вдатися до запобіжних заходів, аби не допустити масових безладів. В результаті міліція не без сили вивела зі стадіону усю групу фанів. 10 хлопців, двоє з яких неповнолітні, притягнули до адміністративної відповідальності. Самі ж фани, судячи з чату на сайті вболівальників Ниви, вважають дії правоохоронців неправомірними та жорстокими. І збирають фото і відеоматеріали інциденту, аби віднести їх у прокуратуру. Тренер Ниви фанів не засуджує. А щодо міліції, то вона могла повестись інакше, вважає Ігор Яворський. Я, звичайно, розумію, що група фанатів, вони завжди, мабуть, на кожному стадіоні кидають, думаю, шашки, там різні, можливо, деколи і предмети. От я не хочу їх засуджувати, чесно сказати, тому що все-таки вони підтримують нашу команду. От, ну, практично на кожному стадіоні так. Тому що міліція вивела, ну, я думаю, що це не є добре, що вони їх вивели. Тому що, можливо, зробити якісь попередження, і вони б успокоїлись, спокійно б далі болівали за нашу команду. В свою чергу обласні міліції додають, після документування та правової оцінки дій усіх учасників інциденту відпустили. Жодних претензій до працівників міліції у порушників немає, про що вони підтвердили письмово.